перестану, я більш не вийду, з тобою не стану, прийшлю я сестру, так буду саму, я більш не вийду, з тобою не стану. Леся, держи мікрофон отак туди направлено. На тетечек, вот так, да. А я сестрою трохи постою, а я сестрою трохи постою, не так мова, що і з тобою, а я сестрою.